Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо займатися імітацією вітража в готичному стилі. Ось таким чином виглядають вітражі у вікнах готичних соборів. Кольорове скло, шматочки кольорового скла поєднані свинцевою смужкою, спаяною. І ми бачимо, що крізь це кольорове скло, в приміщення потрапляє сонячне світло. Ось такий вітраж називається розетка. І ось такий зразочок, на основі якого ми будемо виконувати свій вітраж. Для цього нам буде потрібно, саме для імітації, це ось така плівка-папка, прозора. Також нам потрібен буде листочок паперу для нарису. Відповідно, лінійка, гумка, а також сьогодні ми будемо проводити імітацію за допомогою коректора, ось такого з носиком, і будь-яких маркерів, які будуть нормально працювати, в основному спиртових, по нашій плівці. І так, уважно слідкуйте, починаємо нашу роботу з того, що знаходимо центр композиції, виміряючи лінієчкою серединку. І працюємо, поділяючи вертикальну і горизонтальну лінію робимо. Довільно. Від цієї точки ми почнемо побудову всіх інших елементів. Те, що ми з вами побудували, це вісь симетрії. Дві половинки, дві частини листочка однакові. Так само у нас будуть повторюватись елементи, які ми будемо зараз зображати. Я буду зображати найпростіший елемент – це сонце. Для того, щоб в нас з'явилося симетричне з двох сторін сонце, я відступаю тут однакові відрізки, довільні. Такий самий відрізок відступаю сюди. Це можна зробити, в принципі, і звичайним циркулем. Але якщо у вас немає циркуля, можна зробити і за допомогою лінійки, відклавши радіус від центру. Все. Майбутнє сонце у нас вже є. Намічаємо лінію округлу. Нам потрібно імітувати вікно. Вікно в готичному стилі мало вигляд арки. Те саме ми робимо з куточком. Ось зараз я візьму, зроблю заокруглення на 7 см. Воно буде виглядати ось приблизно ось так. Це заокруглення мені подобається більше. Знову-таки можна скористатись циркулем, але для того треба знайти центр, з якого ви будете проводити півколо. Можна взяти за середину, наприклад, ось відміряти 10 звідси, 10 звідси, і от таким чином провести циркулем наше коло. Так, але ми сьогодні з вами художники, і в нас все достатньо довільно. Тепер нам треба проміння. Для того, щоб намалювати проміння, нам потрібно від цієї точки зробити однакові промінчики відрізки. Ось тут я не промальовую, але прикладаю обов'язково. Знову таки використовую ці точки, які я по 7 см відмітила. Так, тепер я хочу розділити на навпіл. Ділю навпіл ось цю частинку і проводжу звідси промінчик. Так само ділю навпіл ось тут. Нам треба, щоб наші промінчики були однакові приблизно. Тепер ділю навпіл ось тут. Вітраж, як ви зрозуміли, це вікно. Найчастіше за все може бути інші вироби з шматочків скла, поєднаних в одне. Тому от усі ці частинки лінії замкнені. І поділю ще раз тут на половинку і відповідно маю поєднати з центром.
можна зробити в вигляді цегли. Це буде виглядати ось так. І потім наробимо вертикальні лінії ось таким чином. Можна зробити в вигляді каміння або зробити навскоси візерунок. Це вже ваше, скажімо, бачення. Ну, ось, наприклад, таким чином. Можна придумати щось своє. Головне, щоб лінії були замкнені. Для чого? Коли імітують вітраж, працюють фарбами. Фарби дуже розтікаються. Спочатку наносять контур. Вітраж завжди роблять в горизонтальному положенні. А потім його вставляють в раму і в вікно. Зараз існують такі плівки вітражні, які теж імітують вітраж. Ну, от їх достатньо. Я думаю, дуже забагато не треба, тому що багато мілких деталей, це важко. Так, тепер ми беремо наш нарис і ось таку плівку. Прикріплюємо її для того, щоб ми могли перебити його. Я скористаюся саме просто скотчем. Починаємо переносити наші лінії за допомогою оцього контура. Починаємо зверху. І повністю заповнюємо все. Всі сірі лінії мають бути проведені жирними, неперерваними лініями від контура. Це лише імітація. Контур, тут у нас це не контур, це ви розумієте, що це в нас звичайний коректор, але він прекрасно працює на імітацію. Можна імітувати різними речами. Ми сьогодні доступними працюємо. Ну що ж, я завершила працювати з коректором. Зараз подивимося, що в мене вийде. Ось ще останній штрих. Я ніби поєднала все. Всі лінії нарису я обвела. Найважче в цьому випадку, якщо працювати з коректором, буде провести саме рівні лінії, тому що під лінійку ми їх майже не можемо провести, треба все робити від руки. Ну і ось така вийшла в нас сітка, по якій ми можемо працювати далі. Звичайно, ми можемо ще додати якихось декоративних елементів, але обов'язково вони мають бути замкнені. Зараз я ось додам ще трохи декоративності. Можна повернути, щоб було зручніше. Ви бачите, що вже коли є колір знизу, наша робота вже виглядає непогано. Я вибрала прості елементи, такі, які можна вирізати в склі. Так, тепер ми можемо закріпити і починати працювати нашими маркерами. Головне, щоб добрати такі кольори, щоб, по-перше, вони гарно працювали по нашому не паперу, а по нашій плівці. Друге, бажано не заходити на контури, тому що потім прийдеться їх ще раз проводити. Ось, бачите, я взяла тут оранжевий. Бажано використовувати кольори контрастні. Тобто, якщо в нас ось ми взяли оранжевий спочатку, да, симетрично від нього ми теж розташуємо оранжевий. Зараз намітимо, деякі будуть. Ще в мене є червоний, а поміж ними можна розташувати якийсь контрастний, наприклад, синій. Я зараз намічу, які в мене кольори будуть далі. Ось коли ми ділили, потрібно було зробити один промінь центральний, щоб не було ось такого повторення кольорів. От тут знову зробимо оранжевий. А отут зробимо синій, хоча синій і зелений – це не контрастні кольори. Ну і, напевно, отут жовтий візьмемо. Оце все ми зафарбуємо з вами. Так, я майже завершую розфарбування. Хочу звернути вашу увагу. Ось дуже гарно себе показують ось такі маркери. Якщо у вас є такі маркери, вони будуть працювати по плівці. Якщо ні, прийдеться взяти фарби, змішати їх з ПВА, інакше вони теж будуть погано лягати на плівку. І
бажано в одну сторону працювати весь час, штрихи мають накладатися в одну сторону. Так само ось тут, тому що зараз ми знімемо білий папір знизу, і ми побачимо прозорі, непрозорі, і оці ж всі штрихи ми побачимо на нашій плівці. Ну, ось так виглядає наша робота. Якщо покласти її, вона напівпрозора. Якщо ми випадково зайшли на наш білий коректор, який в нас виконував роль ось цих основних ліній, ми можемо ще раз пройти по них. Ми все це виправимо в кінці, вже після висихання маркера, тому що воно все залишиться на ручках. Так, ну що ж, бажаю успіху. Ще раз, якщо у вас немає такого набору маркерів, ось таких сам, то з цією роботою буде важко впоратись. А якщо у вас є хоча б 2-4 варіанти ось таких маркерів, робота може бути виконана достатньо нормально. І так, бажаю успіху!